7 година в Україні. На Інтері перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі, ще одного поранено. Противник і далі атакує позиції наших армійців. Зафіксовано 4 випадки порушення режиму тиші. Стріляли російські найманці з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Попри вогневі атаки російських окупантів, українські військові дають гідну відсіч. Відповідь противник отримує на кожен обстріл. При цьому наші бійці докладають усіх зусиль, аби не були зруйновані важливі об'єкти інфраструктури. Геннадій Вівденко продовжить. Ось там знаходиться Васильівська насосна станція, дуже важливий стратегічний об'єкт. Але також там і позиції бойовиків, звідки ведуть провокативний вогонь по українським силам. Але нашим категорично заборонено відповідати в ту сторону. Вогонь відповідь ми не можемо давати, як по цивільним людям стріляти. Станція міститься в селищі Васильівка під окупованим містом Ясинувата. Вона вкрай важлива для водопостачання мирних жителів окупованої території Донбасу. Провоцирують нас, щоб ми туди стріляли. Ну, на провокації ми не ведемося, туди не стріляємо. В основному не стріляють СПГ, крупнокаліберні пулемети, АГС. От іменно вони туди стріляють і провоцирують, щоб ми дали відповідку іменно по насосній станції. Бойовики спеціально привозять знімальні групи, щоб спробувати завдати якнайбільших уражень об'єднаним силам і відзняти факти нібито варварських обстрілів з боку української сторони. Перероблюють заряди на РПГ, тобто роблять без самоліквідаторів, щоб вони летіли далі. Ну і біжуть сюди. Ну, заходили, залетів на нашу позицію. Десь зацепився за гілку і розламався, не розірвався. Ну, в цьому плані нам трішки пощастило. Ну і само собою знайшли все, чим було начинено. Там були і скрутки гвоздей на скотчі. До того, з боку окупаційних військ прибула група снайперів. Наші хлопці виманюють їх так званою лялькою. Вона вже має кілька влучань. Однак учасника бойових дій їй давати ще зарано, жартують воїни. От пробуємо їх на таких так званих антиснайперів витягнути. Ну, поки ще не вдалося, але думаю, ми цього доб'ємося. І ще молодий, ще ім'я не заробив. У БД треба заробити, у БД нас так ніхто не дає, треба заробити. Мені ще поки не заробив. Заробить тоді, бачите, тоді буде видно. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. На переговорах у Мінську про початок хлібного перемир'я так і не домовилися. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ у контактній групі Мартін Сайдік. Нагадаю, про підготовку нової угоди 2 тижні тому заявив представник Києва Леонід Кучма. Не вдалося також домовитися про розведення сил та засобів ураження в районі Станиці Луганської. Наступне засідання групи в Мінську відбудеться 2 липня. У столиці за загадкових обставин загинув народний депутат від Народного фронту Дмитро Тимчук. Чи було це вбивство чи нещасний випадок, з'ясовує поліція. Подробиці в сюжеті Богдана Вербицького. Нардеп та координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук мешкав на 25-му поверсі в одному із спальних районів. Будинку тривають слідчі дії. Журналістів не пускають навіть до під'їзду. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Не вдалося поспілкуватися із сусідами. Вахтер Юлія Гордіївна не на камеру розповідає. Швидка та поліція приїхали близько полудня. Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже, хто повідомив, то де, як це случилося, ніхто мені нічого не каже. Першим про загибель депутата Народного фронту повідомив його колега Антон Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп зазначив, що Тимчук чистив нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Тіло чоловіка знайшла дружина, однак оперативники на місці подій з такими висновками не квапляться. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження, вже після огляду місця події, огляду тіла, заключення попереднього судово-медичного експерта. Наразі зараз працює експерт, судово-медичний експерт, криміналісти працюють. Слідча оперативна група проводить огляд місця події. Загалом у поліції 3 версії трагедії. Серед яких можливо
нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Не вірять у нещасний випадок і колеги Тимчука по парламенту. Зокрема, нардеп Андрій Тетерук припускає, що то було умисне вбивство. Встановити це можуть допомогти камери відеоспостереження в коридорі загального користування. За словами сусідів, квартира Тимчука була єдиною на поверсі. Одна квартира. Там на одному етажі одна квартира. І етаж з усіх сторон закритий. Ліфт відкривається, і там двері стоять. Тобто ти пройти не можеш. Там двері. Ну і там, по-моєму, повинні бути камери. Скоріше всього. Так що я думаю, що якщо туди хтось проник посторонній, то я думаю, там повинно було бути заснято. Дмитро Тимчук одним із перших висвітлював події на Донбасі. Його сторінку у Фейсбуці відстежували сотні тисяч українців. Однак чому військовий блогер і офіцер запасу чистив пістолет зарядженим? Поки що не зрозуміло. Тож чи був це нещасний випадок, чи умисне вбивство, ще невідомо. Кримінальне провадження відкрито за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Богдан Вербицький, Євген Камінський, телеканал Інтер. Вибух у житловому будинку, вилив небезпечної речовини та ДТП за участі бензовоза. Такі завдання напередодні стояли перед рятувальниками з Рівного. На полігоні ДСНС неподалік обласного центру розпочалися міжнародні навчання надзвичайників. Як проходить вишкіл, бачила наша знімальна група. Авто перекинулося на бік, водію затисло ноги. На місці працюють рятувальники. Його здавлює легкі, щоб ми не теряли время, розрізали скло. Потерпілого рятують надзвичайники зі Львова. Стабілізували машину при роботах, щоб вона не перекинулася вліво-вправо. Другим ділом зробили доступ нашому парамедику до постраждалого самого, для того, щоб він оглянув його і зафіксував голову йому. Цю умовну ДТП змоделювали на полігоні неподалік Рівного. Тут уперше в Україні проходять міжнародні навчання Rescue Days Ukraine. Різні локації від аварій електриків, від аварій газомагістрали, аварій з водою, падіння, наприклад, літака. Різного роду ми можемо моделювати аварії. Півтори сотні рятувальників з усієї України з'їхалися перейняти досвід у закордонних колег. Для них спеціально створили 12 локацій з різними сценаріями аварій. Досвідом з українськими рятувальниками діляться тренери з Франції, Польщі та Німеччини. Ми показуємо колегам, як працювати в конкретних випадках. Скажімо, якщо сталася аварія, автомобіль лежить на даху або на боці. Показуємо, як з нього витягти постраждалого, як надати допомогу. Німецькі рятувальники приїхали зі своєю новенькою технікою і дарують її українським колегам. Дуже важливо навчатися на практиці, тому що немає сенсу просто передавати якесь сучасне обладнання з Німеччини, якщо тут ніхто не може з ним працювати. Навички порятунку людей в екстремальних ситуаціях рятувальники удосконалюватимуть до кінця тижня. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Європейські лідери сьогодні мають продовжити антиросійські санкції ще на півроку. Про це повідомляє агенція Bloomberg з посиланням на власні джерела в Брюсселі. Очікують, що таке рішення ухвалять на засіданні Ради ЄС. Йдеться про санкції, запроваджені проти Москви у відповідь на анексію Криму. Їх запровадили в 2014-му і відтоді постійно продовжують. Колишнього президента Франції судитимуть за корупцію. Ніколя Саркозі постане перед паризькою Фемідою у справі про ймовірний підкуп слідчих. Екс-президент нібито незаконно фінансував свою виборчу кампанію, а потім намагався підкупити прокурора, який розслідував цю справу. Усі клопотання адвокатів Саркозі касаційний суд відхилив. Одне з найбільших міст Індії, Ченнаї, залишилося без питної води через рекордну посуху. Спустошені 4 міські водосховища. Зачинили школи та державні установи. Відімкнули систему кондиціонування в метро. Воду в місто доправляють у цистернах, а роздають по талонах. Вистачає її лише для пиття і приготування їжі. За 162 тисячі євро пішов з молотка револьвер, з якого нібито застрелився Вінсент Ван Гог. Довести, що це саме та зброя, неможливо, але тип пістолета та калібр збігаються. Як відомо, у липні 1890-го художник вийшов на прогулянку в поле і вистрілив собі в груди. Револьвер, з якого стріляв, залишився серед поля. Там його пізніше знайшов місцевий фермер. Хто купив реліквію на аукціоні, не повідомили. Ось такі новини маємо на цю годину. Більше свіжої інформації готуємо для вас на восьму. Залишайтеся з Інтером.